До Дня захисту дітей понад 1000 хлопчиків та дівчаток отримали подарунки. Це сироти, діти, які опинилися у скруті або позбавлені батьківського піклування. Кошти на це виділили з обласного бюджету. Наші кореспонденти побували у будинку-інтернату «Горлиця», до якого із нагоди Дня захисту дітей завітала байкерська організація «Баламут Бразерс» і не з пустими руками. Подробиці в наступному матеріалі. Навчально-реабілітаційний центр «Горлиця» опікується дітьми з особливими потребами. Багато з них мають психофізичні порушення, інвалідність. Майже всі вони не мають власних родин, тож гостям тут надзвичайно раді. На що я хочу сказати, що це у нас дуже давня дружба. У нас протягом 13 років проходить фестиваль «Чудове свято дитинства», фестиваль «Радість дитинства». І кожного року нас відвідують байкери такою прекрасною командою своєю великою і дарують нам незабутні миті такі, багато радості, багато надихають дітей на те, щоб вони навчались, розвивались і були такі сміливими, як люди, які сьогодні відвідали наш заклад. Байкери привезли дітям різноманітні солодощі, іграшки та майже 300 пар взуття. Діти щиро раді гостям та подарункам. Ну, літом. Кожного року? Да. А які твої емоції від таких зустрічей? Ну, я радий, що вони завжди приїжджають, що вони можуть приїжджати і нам дають цю радість. Я дуже радий, що ви сюди приїжджаєте. Спасибо вам. За все, то, що ви нам і подарки привозите, і все, і радості нам даєте. Приїжджайте вам ще раз, будемо дуже-дуже вас чекати. Учасники акції допомагають не лише навчально-реабілітаційному центру «Горлиця», а ще опікуються дитячим будинком у Магдалинівському районі. Ні, у нас на самом деле є два підшефних центри. Один центр в селі Котовка. Тоже детский дом, мы стараемся помогать, стараемся разделять на одни праздники. В одном детском доме, на другие праздники, в другом максимально пытаемся охватить, что можно. Діти вимагають турботи й опіки не лише в свята, тож кожен може долучитися до благодійництва. Маргарита Кузьменко, Ян Андрусенко, Андрій Лисенко. Новини Д1.